Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. В дитини з Тернопільщини, в якої підозрювали сибірку, хвороби не виявили. За два останні тижні в Тернополі щодня від дифтерії вакцинують понад 200 людей. Зробити це можна в 9 пунктах міста. Усі 6 депутатів від Тернопільщини проголосували за законопроєкт, який передбачає введення штрафу за перевезення дітей без автокрісел. Він становитиме 510 гривень. 45 кілограмів голубців зробили тернопільські волонтери для добровольців на Сході. Сьогодні планують наліпити ще 45 відер вареників. У дитини з Тернопільщини, в якої підозрювали сибірку, хвороби не виявили. Такі результати досліджень Центру громадського здоров'я України, повідомила заступниця генерального директора цього закладу Людмила Черненко. Нагадаю, про підозру хвороби сьогодні нам повідомила керівниця обласного лабораторного центру Оксана Чайчук. За її словами, дитина занедужила 18 жовтня, 21-го її госпіталізували. Зараз вона перебуває в одній із тернопільських лікарень. Була висока температура до 40 градусів, були прояви захворювання шкірної форми і звернулися за медичною допомогою. Місцеві медики в амбулаторії не змогли поставити діагноз, але запідозрили захворювання і направили в обласну лікарню для встановлення діагнозу. Там медики запідозрили сибірську виразку і поставили діагноз під знаком питання. Дитина з Козівського району, повідомила речниця Держпродспоживслужби Наталія Грисько. Фахівці служби сьогодні ходили по дворах та оглядали худобу, міряли її температуру. Востаннє сибіркою серед людей хворів житель Тернополя в 1973 році. Серед тварин її діагностували у 1996-му, розповіла керівниця обласного лабораторного центру Оксана Чайчук. За її словами, недуга не передається повітряно-крапельним шляхом, від неї також не вакцинують. Основним джерелом захворювання – це є велика і мілка рогата худоба, в основному. Через забруднений ґрунт попадає збудник у ґрунт і побутовим шляхом проходить зараження через мікротравми шкіри чи через просто травми шкіри. Є різні види захворювання, це може бути шкірний вид, це може бути легенева форма захворювання, можуть бути інші форми захворювання, залежно від того, де будуть вхідні ворота. Так і буде проявлятися захворювання. Може бути менінгіт також. За два останні тижні в Тернополі щодня від дифтерії вакцинують понад 200 людей. Про це повідомила медична директорка міського центру первинної медико-санітарної допомоги Надія Боднар. За її словами, в місті є 9 пунктів, де можна зробити це щеплення. В одному з пунктів побувала наша знімальна група. Це центр первинної медико-санітарної допомоги на вулиці Князя Острозького в Тернополі. Тернополянка Тетяна Ковальчук разом з чоловіком прийшли у пункт щеплення вакцинуватися від дифтерії. Вакцину вводить медична сестра Марія Кулява. Мені передзвонила наша медсестричка, сімейний лікар, і сказала, що мені 46 років і пора вакцинуватися. Ну, я як законопослушна, прийшли з чоловіком і от зробили собі прививки. Ну, ми так завжди, ми прививаємося завжди. Коли нам лікар говорить, то ми приходимо. Медична сестра Марія Кулява розповіла, як почуваються люди після щеплення. Ці люди, які в нас щепляться, ну, не було, що скарг, скільки ми людей не пощепили, скарг не було. Що якась, чи підняття температури, чи місцева реакція, то було. Ніби вакцина переносить, це нормально. Медична директорка Центру первинної медико-санітарної допомоги Тернополя Надія Боднар повідомила, скільки людей вакцинується від дифтерії щодня. Якщо подивитися на останні буквально два тижні, то дуже велика кількість. Ми кожного дня вакцинуємо, ну, як мінімум по 200-300 чоловік, тому що дуже активно і масово пішли люди. Спонукає до цього, очевидно, ті зареєстровані захворювання, три випадки по Україні. Ажіотаж, можна сказати, що почався, тому що не тільки по запрошенню, а й самостійно дуже багато приходять люди, щоб провакцинуватися. Обов'язково треба прийти до свого сімейного лікаря. Сімейний лікар має оглянути, визначити стан здоров'я пацієнта, тому що є тимчасові протипокази, тобто, наприклад, гострі захворювання вже не можна робити, треба зачекати тиждень чи другий, поки людина перебуває.
добре хворіє, і після того, коли вже в ремісії, або коли видужали, то тоді ми робимо щеплення. Експерт з питань епідеміології області Марія Павелєва каже, вакцина проти дифтерії, яку отримала область, сертифікована і безпечна. Область забезпечена достатній кількість вакцинами проти дифтерії, зокрема для щеплення дорослого населення, починаючи з 16 років. Вакцини є достатньо, вона є сертифікована, перевірена, безпечна. Начальник управління охорони здоров'я облдержадміністрації Володимир Богайчук розповідає, в області є 8 ампул антитоксину дифтерії. Це сироватка для лікування хворих на дифтерію. У нас є сироватка, яка вводиться після того, як хворий захворів. Загалом до 4 чоловікам вистачати буде саме такого препарату. На рівні України ми маємо також велику кількість таких препаратів, деякі розподілені по областях. Якщо буде така потреба, будь-яка область надає саме, тому що немає потреби тримати таку велику кількість таких препаратів, тому що вони дорогі і вони мають відповідний термін зберігання. Анжела Шова, Ірина Терлюк, Марта Журавель, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. На Тернопільщині з початку року проти дифтерії щепилися 37,5 тисяч осіб із майже 55 250, які підлягають вакцинації. Це понад 67%. Із майже 8500 дітей віком до року, які підлягають вакцинації, лікарі щепили 5800. Це близько 70%. Про це повідомила епідеміолог обласного лабораторного центру Марія Павелєва. Загалом за 2019 рік зафіксували 20 випадків дифтерії. 18 з них зареєстрували в жовтні. Такі дані оприлюднив Центр громадського здоров'я. В управлінні патрульної поліції області сьогодні провели брифінг щодо законопроєкту про введення штрафу за перевезення дітей без автокрісел. Його вчора підтримали усі 7 народних депутатів від Тернопільщини. А загалом за проголосувало 332 народних обранці. Після того, як законопроєкт вступить в дію, без автокрісел не можна буде возити дітей до 12 років із ростом до 145 сантиметрів, повідомив начальник відділу патрульної поліції області Руслан Хом'як. Які штрафи чекають водіїв? Дивіться у сюжеті Богдана Буденчука. Водійка Ольга Новроцька вестиме 5-річного сина Романа з центру додому. Садить його в автокрісло. Подобається мені сидіти, бо тут все видно. Тернополянка Ольга Навроцька прокоментувала законопроєкт про введення штрафів за перевезення дітей без автокрісла так. Я думаю, що це трошки завеликі суми штрафів, хоча і звичайно їзда дитини у автокріслі – це є безпека насамперед дитини. І не треба з нею зловживати. Ми завжди нехтуємо нею в Україні, але чомусь як їдемо за кордон, то всі стараються взяти автокрісло позаду машини, посадити дитину, бо це вимагається у Євросоюзі. Це добре, що і у нас стало вимагатися. Але штрафи трішки завеликі, а ще є одна умова, коли після 30 кілограм, коли дитина важитиме більше 30 кілограм, придбання бустера. Думаю, що в Україні керуватися цим законом трішки буде важко, і напевно, що дитина не дуже комфортно себе буде почувати, власне, у цьому кріслі, тому що це вже майже дитина-підліток. Правила дорожнього руху забороняють перевозити дітей віком до 12 років із ростом до 145 сантиметрів в авто без використання спеціальних засобів, які дозволять пристебнути дитину пасками безпеки. Про це повідомив під час брифінгу начальник відділу управління патрульної поліції області Руслан Хом'як. Він розповів, які штрафи чекають водіїв. Прийнято закон, де передбачає відповідальність за частиною 10 штраф в розмірі 510 гривень і повторно на протязі року вчинення вказаного правопорушення штраф передбачено 850 гривень. Можна використовувати інші спеціальні засоби, зокрема бустер. Це ніби автокрісло, але підвищення дитини, яку піднімає на сидінні на декілька сантиметрів, що дає змогу пристібнути належно ремінь безпеки. Законодавство також передбачало за це відповідальність, але до цього відповідальність передбачалася статтею 125 Кодексу України про адміністративні правопорушення, де санкція статті була попередження. Законопроєкт вніс позафракційний депутат Верховної Ради Дмитро Шпинов. Його підтримали 332 народних депутати.
Законопроект націлений на забезпечення належної безпеки перевезення дітей завдяки встановленню адміністративної відповідальності за порушення правил перевезення дітей. Ці правила встановлені в правилах дорожнього руху ще в 93-му році. Однак, на жаль, їх мало хто дотримується. Відсутність відповідальності створює умови для безпідставного ставлення до безпеки наших дітей. Наприклад, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, використання дитячих автомобільних крісел знижує ризик отримання травм в ДТП на 70%, а смертності на 54%. Це відео тестів Американського страхового інституту дорожньої безпеки. Спочатку показано, що може статись з дитиною під час аварії, коли вона сидить без автокрісла. Потім, як автокрісло може убезпечити дитину. Богдан Буденчук, Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. З початку року 5 дітей загинуло в дорожньо-транспортних пригодах на Тернопільщині. 57 неповнолітніх травмувалися, повідомив начальник відділу патрульної поліції області Руслан Хом'як. 45 кілограмів голубців зробили волонтери громадської організації «Схід та Захід Єдині» та парафіянки церкви Йосифата в Тернополі для добровольців на Сході. Сьогодні планують наліпити ще 45 відер вареників, розповіла волонтерка Марія Шестопалка. Як готують страву для бійців, бачила наша знімальна група. Це перший поверх їдальні церкви священномученика Йосафата. Тут жінки облаштували цех по підготовці продуктів, також тут варять вареники та печуть голубці. Марія Шестопалка 25 років працювала кухаркою. Зараз вона дає поради іншим волонтерам. В даний момент я сьогодні вже своїми дівчатами зробила 20, 40, 60 літр наліплених готових голубців. Зараз вони будуть, закладаємо до п'єца. Дівчата роблять вареники. Вареники ми розтягаємо, що там десь до сьогодні до 45 відер. Картоплі заготовки стільки зроблено. Сьогодні ми ще зробили корейську моркву. Морква по-корейськи 20 літр. Відра в запакуванні. Перепакували тут ці помідори. Люди дали нам огірочки, ми їх переклали в бутилки, щоб менша була вага на автоперевезення. Ми спимо в теплих подушках, в окопах. Зате ми з любов'ю хочемо вам дати смачненьку, щоб ви відчули домашню кухню, домашнє тепло мами. Галина Гичпан місить другу партію тіста. Ми маємо муки десь 300 кілограм, але тут десь я використала, не знаю, кілограм 5, може 6, 8. Так, 10 яєць так. І 0,5 олії. 10 яєць, десь пів літри олії, трошки солі, так на око. І гаряча вода. І гаряча вода. Це другий поверх їдальні. Тут 8 жінок роблять вареники. Ганна Дудар розповіла, працюватимуть до опівночі. То тягнеться довго, то буває, що якщо багато є роботи, то може бути і до 10-ї, і до 11-ї години вечора. То вже одиниці лишаються до півпершої, як треба навести порядок і помити каструлі. А в основному до 9-ї, часом буває, що до 10-ї години ліпимо вареники. Марія Олійник каже, намісили 30 кілограмів тіста. Хочемо того тісто виробити. Якщо ми виробимо, скільки людей прийде, ми тоді ще домішуємо. Барабольки ми на кілограми не знаємо, але дві каструлі 40-літрових ми наварили. В ту бараболю ми давали цибулю, жарили, трошки капусти відварували і дали трошки жиру, бо то картопля пісна, воно який той вареник буде. Передадуть першу партію домашніх страв для учасників російсько-української війни 2 листопада, розповіла Марія Шестопалка. За її словами, наїдки на Схід вирушать вже в 58-й раз. Марія Котенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами Марії Шестопалки, страви для бійців готуватимуть до 20 листопада. Інгредієнти збирали волонтери з усієї області. Цього разу більшість доправили з сіл Золотий потік, Скоморохи, Соколів Бучацького району та Глибочка, Сков'ятина, Іванкова, Стрілківців Борщівського району, розповіла Марія Шестопалко.
Сьогодні у відкритий басейн для моржування в парку Топіль Чотернополя запустили воду. Басейн має 50 метрів, вміщує 800 літрів. Воду подають із дамби. Спустили її місяць тому. Почистили басейн члени клубу «Нептун». На це витратили понад 10 тисяч гривень, повідомив голова клубу зимового плавання «Нептун» Богдан Поломацканич. Ця вся земля, значить, це трактори очищали цю всю поглиблену цей канал. Ми ще будемо її забирати, це, ну, з двох сторін. Потім, коли там трактор очищав біля дамби, і вся вода собі знайшла русло під дамбою, і ми її змусили засипати це все глиною, трамбовувати. Там давали такі бетонні такі спеціальні ці споруди, що воно лети тоді, бо русло було розмило, і ми змушені таким чином не тільки його направити в правильне русло, щоб отримати течію. За словами Богдана Поломацканича, чистять басейн двічі на рік. Цього року повністю спустили воду вперше. Клуб зимового плавання «Нептун» – це громадська організація, яка діє 33 роки. До неї входять 300 тернополян, які купаються взимку, повідомив Богдан Поломацканич. Це вся інформація на сьогодні. Наступний випуск новин дивіться вже завтра о 7:30. Найсвіжішу ранкову інформацію вам розповість моя колега Діана Ярошенко. Я прощаюся з вами і бажаю вам вдалого завершення вечора.